Вітаю, мої дорогі. Я хочу перше подякувати авторки цієї роботи. Вона, на жаль, попросила не озвучувати її ім'я. Але я вам процитую, по-перше, її звернення до мене. Це подарунок. Подарунок, безперечно, Україні, українському народу і людству. Ця картина є пророчою. Але давайте я зачитаю, ну, майже повністю, перше повідомлення. Доброго дня, майстер Овен Стефан. Не знаю, чи ви повідомлення прочитаєте, та все-таки спробую. Хочеться подарувати вам картину «Україна переможець». Ще 2 роки назад мене будило моє вище я і просила її завершити. Бо війну намалювала за 2 роки до її початку. Я знаю лише те, що це полотно повинно бути в того, хто любить свою країну. Я дуже дякую за ці слова. Якщо ви приймете цей подарунок, я вам відправлю новою поштою. Ну, там, мені нічого не потрібно від вас. Ви стали тим, хто в самий тяжкий час повернув мій світ. Ви знаєте, мало слів дорожче цих слів, що я почув від авторки цієї роботи. Це велика честь мати це пророче полотно. Я просив її дозволити мені подякувати за це полотно публічно. Це полотно є дійсно пророчим, а авторка пророком. І для того, щоб відбулася дійсно перемога України, ми маємо це полотно зробити публічним. Я обіцяю, що коли завершиться війна, і наша академія отримає перший ашрам. В першому ашрамі, в головній залі цього ашраму, це полотно буде висіти. Або в холі, для того, щоб кожен міг відчути силу цього полотна. Коли я його відкрив і почав дорозпаковувати останні плівочку, це полотно просто увійшло в мене своєю потужною енергією, енергетикою. І досі воно співіснує зі мною. Ми активували один одного, але вдивіться в це полотно, відчуйте його потужність і відчуйте, що це полотно – пророцтво для нашої країни, для кожного українця, для людства в цілому. Я і до цього вірив, що ми переможемо. І я вважаю, що це ще один, ну, не аргумент, але ще одне пророцтво, яке збудеться. Ви подивіться на це полотно, тут весна. І нам йшла весна, і весна відродження, відновлення країни, відновлення народу, але весна – це і пора року. Отже, весна не за горами, через місяць вже весна. Через 2 місяці буде саме таке листячко. Це квітень, про який нам говорили. Отже, я дуже дякую авторці, дякую вищим силам. Я думаю, що все збудеться. Слава Україні, слава ЗСУ. Продовжуємо наші роботи, продовжуємо наші молитви. Працюємо на один єдиний результат. Перемога України через знищення держави-агресора. В першу чергу, я в це вірю, це може відбутися, треба працювати над тим, треба поєднатися українцям, українському народу і керівництву держави, поєднатися з народом. І все буде Україна. І Україна стане авангардом в змінах цілого людства. Цього і боїться за куліса, і наші партнери тому і не дають нам зброї вчасно, що вони бояться, не знають, що буде далі. А далі буде все Україна. Не якась інша держава, про яку там хтось говорив, а все буде Україна, повірте. Вся планета буде Україна. Я не в плані захвату, а в плані, що Україна буде прекрасною, квітучою державою добра. І людство стане новою лемурією, новою державою добра. Так має бути. І так буде. І так вже не починає відбуватися. Отже, я щиро дякую вищим силам, що у нас є такі автори, і вони мені довірили честь бути цим оберігом. Ну, а далі самі прочитаєте. Ті, що бачать,
побачили, ті, що відчувають, відчули. Ну, а всім іншим привіт.